Дякую, Наталко. Привіт тобі в ефірі вже. Приступаємо до нашої теми. Ми говоримо сьогодні про діток, говоримо про безпеку, адже мало того, що у нас на носі майже весняні канікули, нагадаю, вони стартують з 22 березня, так і ще з 15 числа середні класи та старші класи переходять знову, на жаль, через карантин на дистанційку. Навколо діток утворюється таке досить небезпечне поле з тієї точки зору, що вони, по-перше, першу половину дня будуть не під наглядом школи та вчителів, по-друге, батьки будуть на роботі переважно, і виникає дуже багато ризиків. От як убезпечити дітей та підлітків від цих ризиків, говоримо сьогодні з Аллою Марченко, спікеркою патрульної поліції в Одеській області, Ганною Лісковою, начальницею відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в нашому регіоні. Вітаю вас, дякую, що добре прийшли. Ну, не можу не скористатися можливістю і, власне, одразу ж не про дітей проанонсували тему, а про дороги, тому що кажуть, що Одеса застигла просто в шалених заторах, трішки погіршилася погода і все, у нас просто якийсь транспортний колапс. Гано, знаю, що ви застрягли, власне, у заторах. Що там мало відбувається наразі? І чому? Дійсно, проблеми по місту і практично по всьому, але нагадаю, що сьогодні п'ятниця. Для Одеси це такий день саме, коли найбільша кількість транспорту протягом дня і багато пробок. А ще й додалась погода, а ще й додалось то, що багато є пошкоджень дорог, асфальтного покриття після снігу, який пройшов та й забрав за собою цю дорогу. Вже в деяких місцях почався ремонт. Також, нагадаю, наприклад, ми їхали, намагалися обминути вулицю Черняховського, але ж я все ж таки поїхала, а ви ні. І я скоріше проїхала. Але там вже проводяться роботи, що також забрало смуги для руху, для паркування. Залишилась тільки одна смуга по напрямку руху до площі 10 квітня. І це також проблема. Хоча я там дуже швидко проїхала. Вся основна проблема – це фонтанська дорога у обох напрямках. Все стоїть практично і дуже повільно рухається. Тому складно відповісти, чому. Це такий комплекс якихось проблем, якогось руху, поспішання або підготовки до вихідних днів. І як результат для Одеси сьогодні досить складно їхати. Ми сьогодні жартували у Ньюсрумі, що вихідні, напевно, прийдуть у всіх вдома, тому що погода не сприятиме прогулянкам. І всі, можливо, поїхали до торгівельних центрів, аби сидіти вдома було смачніше і цікавіше. Може, із цим пов'язано. До речі, деревопад наступив чи ні? Знаю про один випадок вже падіння дерева і там постраждала машина. Можливо, у вас є більш повний факт? Ні, поки, на щастя, поки це один факт. І хотілося б, щоб так на цьому і залишилось. Але ж нам синоптики обіцяють погіршення погодних умов, ще буде посилення вітру. Опади, бо ми вже бачили сніг сьогодні, так, а на вечір нам обіцяють ще дощ. Тому все ж таки слід нагадати, щоб всі були уважні щодо автівок, не залишати їх під деревами, під стовбами і біля рекламних великих стовпів, тому що під час таких сильних поривів вітру можливо, що може впасти, може пошкодити. А також і пішоходи повинні бути максимально уважними, тому що досить небезпечно, тому максимально важливо переходити дорогу і по можливості швидше добіжати додому та вже відпочивати. Так, я так розумію, що погодні умови будуть складними вихідними днями, суботою, так, неділю, так? До понеділка, ну, а там побачимо вже щодо прогнозів. Хочу почати з теми про діток і про безпеку соціальних мереж, тому що збурило всю Україну те, що сталося завдяки сумнозвісній соцмережі TikTok. Порушені вже питання про те, щоб її або закривати повністю, або якось обмежувати. Так, ну, поки що це на рівні все дискусії відбувається. Дівчаток, такий трагічний випадок. Що сьогодні в Одеській області патрульна поліція, Ганно, впроваджує з цього приводу? Чи були вже зустрічі якісь, можливо, у школах? Про що і як ви говорите з підлітками? Ми продовжуємо працювати, я би так назвала, адже ці
заняття розваги в лапочках діти полюбили їх дуже вже давно. Тому продовжуємо працювати, розмовляти, націлювати соціальних працівників, психологів на виявлення таких діток. Адже дуже важливо виявити, не доводити до спроби. Адже, знаєте, серйозний крок, коли ти його останній крок робиш, назад повернутися вже неможливо. Дуже мало кому вдається повернутися, або хто отримує належну допомогу, і цей крок буде просто забутий з часу. Тому працюємо в працюємо не тільки з дітьми, але й з батьками, адже хто, як не батьки, мають виявляти, слідкувати за своїми дітьми, уважно дивитися, як вони проводять свій відпочинок, чим вони зайняті, які питання їх цікавлять. Розумієте, згідно досліджень 80-х років психологами, 70% дітей обдумують суїцид. 70%, тобто шалена кількість, але ж більша з них частина залишає цю думку, значить, була підтримка, значить, було реагування друзів, рідних, немає різниці кого, але була увага. Тому потрібно приділяти увагу, належну увагу для підлітків, адже пам'ятати, що це особистість, яка розвивається, яка за брак власного досвіду поки що не може впоратися з проблемами. А їхні проблеми такі самі значущі, як і проблеми дорослих. Єдине, що вони не знають, як впоратись, і не завжди хочуть отримати допомогу від близьких. Я оголошую інтерактив, одразу ж вже приступили ми до теми. Чи в безпеці ваші діти на канікулах? Так, не переймаюся. Ні, завжди з ними на зв'язку. Долучайтеся до інтерактиву, долучайтеся способом телефонних дзвінків, працюємо наживо. Щодо Тік-Току, Іали, Ганно, ви зареєструвалися? Ви ні. Там буваєте? Ні. А ви не вважаєте, що треба все ж таки перебувати там всередині системи, щоб розуміти, як вона працює? Мабуть, але ж я особисто не реєструвалася, але в мене наша прес-служба. В нас є співробітники, є, які саме слідкують за соцмережами і відсматрюють, що там трапляється, які новини і що являється хітом в топі, скажімо так, і я в курсі цього. Тому вони мені, я в курсі, але сама не реєструюся, знаю, чим, що цікавить дітей і на що потрібно націлювати увагу. А також ми працюємо разом, Ганна отримує цю інформацію також, як і я. Угу. Знаю, що багато часу воно затягує. Є вже і такі приклади дорослих людей, яких це затягує, і вони потім бідкаються, що 2 години пролетіло, дома нічого не зробила, а все оце сиділа та дивилася ці ролики. З дітьми не поспілкувалася? Так, так. Тому ми от саме таким чином отримуємо інформацію та вже далі відпрацьовуємо. Я не зареєстрована у Тік-Токі також, як і ви, зізнаюся. У мене ще маленький син, він не має гаджету і не має власних акаунтів. Тому цей момент контролю я поки відпустила. Якщо б була дитина старша і був би акаунт, напевно, я би зареєструвалася і контролювала. Як ви ставитеся? Чи радите ви батькам вводити конкретний фізичний цілеспрямований контроль, аж до того, щоб брати гаджет, коли дитина не бачить, і дивитися, що, на кого вона там підписана? Я насправді раджу батькам зареєструватися на окремо дитину, окремо себе, і потоваришувати своєю дитиною. Тоді ви те саме бачите, хто спілкується, який контент вона дивиться, чи він дивиться. Це простіше. Ви не викликаєте в дитини агресію. Дитина не підозрює. Діти не завжди хочуть, щоб підписувалися на них батьки. Це окрема проблема. А от в цьому вже потрібно заслужити довіру. Чому я кажу спілкуватися, так? Якщо ви запропонуєте своїй дитині зняти той самий ролик і викласти,
не один раз, кілька разів, то тоді інтерес буде. А якщо він ваш ролик спільний з дитиною набере перегляди, я думаю, ви будете товаришувати. Ви мене інтригуєте, можливо, і варто вже підписатися і подивитися, що там. Бо, до речі, сьогодні ми мали теж дискусію з колегами, і більш молоде покоління нашого колективу вказувало на те, що TikTok – це досить цікава мережа, і вона настільки таргетована, що от ті відео, які ви переглядаєте повністю, вона під них потім підбирає ваш контент. А ті відео, які ви пролистуєте, то не попаде до вашої стрічки. І звідси питання, чи варто так радикально, це ж порушувалося питання, давайте повністю закриємо TikTok. Це повне абсолютне зло. Сьогодні, от як вважаєте, чи варто вводити такі радикальні заходи, чи все ж таки треба вводити, зокрема, і контроль з боку правоохоронної системи, кіберполіції, наприклад, так? Щоб просто речі, які поза законом у соцмережах, їх блокувати. Я вважаю, що так, потрібно так фільтрувати, скажімо так, той контент, який є. І виходячи з цього, це вже дитина не побачить, не зайде, не відкриє та не буде розповсюджувати надалі. Тому що закрити, це така вже крайня міра. Але ж вважаю, що багато і дорослих людей цим їм це цікаво, вони це дивляться, і вони там також розташовують свої відео. Тому так прям закрити, то ні. Але контроль повинен бути. В будь-якій соцмережі повинен бути контроль. Так, TikTok не єдина. Так. Ми сьогодні говоримо і про YouTube, і про Facebook вже більш така безпечна, дорослий мережа. Так. Пам'ятаєте, 3 березня напередодні було попередження, що нібито 3 березня має статися якась нова хвиля самогубства серед підлітків, і це пов'язано знову ж таки з сумнозвісним TikTok-ом. Ви кажете, що відслідковуєте соцмережі. Чи це попередження виходило від поліції? Це ви побачили? Чи це вкидання було більше? Тут більше відповість. Дозвольте відповім. Це офіційне було повідомлення поліції. І в цьому випадку дуже гарно спрацювала кіберполіція. І за тими посиланнями, які потенційно могли нести інформацію некоректно або закликати до якихось дій, було розміщено телефони довіри і написані такі дуже хороші слова стосовно важливості життя і цінності життя. Тобто так, такий челендж організовували. Організатори були, на 100% не скажу, але це не з території України. Ми перевіряли сторінки інших пострадянських країн. Там нічого такого типу «життя – це важливо, зателефонуй» не було. Тобто там і далі продовжувалося обговорення, дуже багато ЗМІ різних підтримувало, тобто підігрівало, я би це так назвала, а наша кіберполіція, молодці, впоралися, і все, що було, якісь натяки, на це були заблоковані, розміщені такі повідомлення, життя – це важливо. З'ясувати, хто джерело таких акцій, можливо, і, до речі, звідки вони виходять, чи це всередині України відбувається, чи ж знов-таки за кордоном найближче? Важко розуміти, це потрібно ціле слідство проводити. З досвіду попередніх років була територія України, були і за кордону. Розумієте, вони використовують сервери не на тій країні, де вони фізично знаходяться. Mm-hmm. Але все ж таки такі люди виявлялися. І хочу сказати, що організаторами є не завжди дорослі люди, це є і підлітки. Дехто навіть практикував міні такі челенджі. В межах школи, в межах класу теж такі були винахідники. Це є в кожній країні. На жаль, це є в кожній країні. І хто як може, так і з цим бореться. Але окремо прохання батькам нагадати, що поясніть своїм дітям, для чого вони були народжені. Адже це одне із питань. Для чого ви мене народили? Чому я живу? Для чого я живу? Просто підлітку пояснити, для чого ти живеш, що ти маєш зробити корисне для суспільства, для своєї країни. І ти не просто живий організм, ти генокод. В тобі є частина мене, в мені є частина бабусі, дідуся. Пояснити, що своїм життям ти несеш набагато вище, ніж життя.
Ну, це складне, можливо, підлітки вже зрозуміють, а малі... Це саме інформація для підлітків, а малечі просто займіться з ними чимось цікавим. Футболом, іграми настольними, просто приділіть більше, ніж 20 хвилин уваги. Вимкніть TikTok. Ну, нарешті, так. І відкладіть загалом телефон свій. Щодо, вже поставимо у цій історії точку з соцмережами, ви, Ганно, вказали про те, що соцпрацівники, психологи можуть доповідати про якісь ситуації напруження. Я точно знаю, що в моїй школі психолога немає. Тобто я дізнавалася спеціально, тому що потрібна була консультація. Був психолог, але його немає. Соцпрацівниками, взагалі-то, наскільки я розумію, що зараз у школах дуже складна проблема. Був якийсь час, була ставка і набирали соцпрацівників. Не завжди це були люди спеціально навчені. Як правило, це були ті ж педагоги-предметники, які виконували просто заразом цю роботу. Як зараз, я знаю, що ви часто буваєте у школах, загалом по Одесі, по області. Ці ставки існують і чи зайняті вони? Вони є. Минулого тижня ми навіть проводили спільне обговорення стосовно цієї теми, квести виявлення і профілактика, власне, що далі робити. І на нашій зустрічі спільній онлайн було присутньо 90 психологів і соціальних працівників, які, власне, займають ці посади в місті Одесі. Тобто 90 – це вже теж показник. Якщо я правильно пам'ятаю, десь 150 у нас міських шкіл, я маю на увазі, 100 тисяч муніципальних, так. Але ще деяка кількість приватних. Обласних і приватних. Приватних. Так. Це більше половини з муніципальних, принаймні, так? Так, так. Ну, це я знаю, що це значно краща картина, ніж була, як ми тільки відразу починали працювати по нашій програмі. Тому, знаєте, навіть коли немає в школі такого працівника, не потрібно опускати руки. Є служба у справах дітей, які там теж є психологи. Є центр соціальних послуг, там теж спеціалізовані є психологи, навчені, практикуючі постійно. Тобто це не означає, що немає психолога чи педагога, кінець світу. Головне бажання – знайти його. Напряму психологи і соцпрацівники до вас звертаються з конкретними проблемами? Інколи так. Інколи. Є комунікація. Угу. Ну що ж, ще один випадок, не пов'язаний з соцмережами, хоча, можливо, опосередковано слідство покаже, що їй пов'язано. Це нашуміла історія з Машою Борисовою, 7-річною, так, яку останки якої вчора знайшли. На жаль, всі сподівалися до кінця, що дівчинка буде знайдена живою. Це така прикра історія, навколо якої, я знаю, що в батьківських чатах обговорюють це дуже, знаєте, так, з емоцією. Чому? Батьки не розуміють, як убезпечити малечу від подібного. Тобто історія Даші Лук'янової нічому не навчила, так? І сьогодні ви покриваєте також і область, і регіон. У місті, можливо, це не так, не такі умови, щоб таке сталося, так? А у маленьких населених пунктах це от уже стається в Україні за останній час вдруге подібне. А може ви знаєте про більше число випадків. Що робити батькам, як говорити з дітьми, нікуди не пускати, тримати за руку або завжди знаходитися на телефонному зв'язку. Як бути? Ну, я вважаю, що перш за все на сьогоднішній день це є такі часи, годинники, з які можуть батьки контролювати, де знаходиться дитина. І на сьогоднішній день багато людей цим користуються. Це якби в мене була мала дитина, такого віку, я б саме так і зробила. Це перше. Друге, все ж таки потрібно навчити дитину, навчити це постійно розмовляти, не залякувати, розмовляти та контролювати. Наприклад, знову ж таки, з особистого прикладу, коли в мене син почав їздити сам додому, тому що школа не була в нас через дорогу, йому потрібно було пройти, поїхати трамваєм, потім знову ж таки пройти. Перші дні, пару тижнів, дід, мій батько, слідкував позаду, виглядував за кута, але ж дивився, як малий, він тоді був у 4 класі, як він рухається, як він переходить, спілкується з людьми, та вся його поведінка і дорога додому. Потім вже контроль все ж таки залишався з мого боку по телефону,
І таким чином не постійно розмовляти. Це з таких прикладів моїх особистих. Я думаю, що Ганна зараз розкаже, тому що більше спілкується з дітьми в школах і з батьками в тому числі. Взагалі відкрию маленьку хитрість. Такі GPS-навігатори, де знаходиться дитина, є різної форми, різного вигляду. Якщо годинник, це буде дуже зрозуміло, і хто викрадає, то відразу знімає. Може зняти, так. Так. То хочу розповісти, що в звичайних магазинах, де продаються подібне обладнання, є маленькі чіпи. Вони дуже маленькі, ви можете їх в куртку, в рюкзак, навіть в кросівки, де є місце для батареїк, туди класти. Дитина не знає, що за нею слідкують. Той, хто спробує зробити протиправний вчинок, годинник, будь ласка, знімає, але це нічого тобі не дасть. Тому особисто я підходила би до цього питання з різних боків, з різних сторін. І ми навіть таке практикуємо з першачками. Ми проходимо безпечний шлях до школи. Тобто разом з адміністрацією, з батьками, з дітьми ми обговорюємо, як вони ходять до школи і назад додому. І проходимо цей шлях з ними разом. Де звертаємо увагу, сюди не наближуйтеся, адже тут ось це. То обговорюємо, пояснюємо, обґрунтуємо, чому це місце може бути небезпечне, а в більшості випадків ми прокладаємо шлях без таких місць, тобто максимально безпечні, щоб не загострювати увагу малечі, де небезпечно, адже туди понесе найшвидше. Ну, тут додам, біля нашої школи є така забута, занедбана будівля, і їх туди просто тягне увагою, бо там або монстри живуть, вони вважають. Там так, є такі місця, навіть не знаю, як цю увагу відвертати від того. Що ми говоримо на канікулах? Які основні пункти сьогодні має патрульна поліція проговорити для батьків, для дітей, до речі, можливо, і дорослі ж можуть дивитися. Як бути на канікулах і на дистанційці, тому що це майже одне і те ж саме. Починаю основне, а я вже дороги та вулиці додам. Найперше – це довіра, спілкування, завдання, що потрібно зробити вдома. Це обов'язково. Нехай все буде чисто прибрано і сміття винесене, але дайте завдання, яке би відволікло дитину від комп'ютера, заставило пройтися по квартирі і зробити певні завдання. По-перше, це виховання. По-друге, це рух, якого буде вже замало. Наступна порада – домовтеся про участь перебування дитини в інтернеті і перед комп'ютером. Обґрунтуйте, що це корисно, що не корисно. Підготували домашнє завдання, погралися не без того, почитали щось цікаве в соціальній мережі. Але необхідно робити ще інші справи. На вулиці буде тепло скоро, потрібно виходити. Але теж виходити в межах дозволено, в залежності від вікового обмеження. Ще раз говоримо про незнайомців і як ми з ними спілкуємося, і як оминаємо, адже є теж випадки неприємні. Даємо інструктажі. Якщо ми бачимо незнайому особу в під'їзді, в ліфт разом з цією людиною не заходимо, повертаємося на вулицю в максимально людні місця. За допомогою звертаємося до людей у формі, це поліція, охорона, людні місця, магазини, аптеки і так далі. Тобто елементарні інструктажі обов'язково даємо і час від часу перевіряємо добросовісне виконання цих інструкцій. До речі, чи є приклади того, що діти насправді дослухаються? Тобто можна проговорити 100-500 разів. Але чи у стресовій ситуації дитина згадає, що їй треба бігти від ліфта, наприклад, якщо там дуже підозріла людина, якийсь діб противоправні робить, і дитина це усвідомлює, і там біжить до аптеки, наприклад, чи до магазину. У вашій практиці таке було, що так дослухаються і так діють? В нас так було. На щастя, це рідко. Але були випадки, коли не можна сказати, що ця людина була агресивно налаштована чи мала на меті щось протиправне, але діти поверталися, не заходили в під'їзди, поверталися, зверталися до аптеки. Навіть було таке, що і в дитини телефон сів, і фармацевт дала свій, і дитина пам'ятала номер телефону мами. До речі, дуже важливо. Це дуже важливо, щоб дитина хоча б один з телефонів батьків мала.
зателефонувала, звернулася, мама приїхала, все гаразд, нічого не трапилося, але це той яскравий приклад, коли адреналін, який піднявся в крові дитини, не вів в якусь безпорадність, так, безпорадність, а от саме активізував. Ну, до речі, смарт-годинники не завжди панацея, тому що вони дуже часто сідають або просто не працюють. У них не такі чутливі антени, як у телефоні. Вони просто в деяких місцях, ну там навіть не підвал, а якийсь там цоколь, вони вже можуть не ловити. Тому пам'ятати номер телефону когось з батьків і звернутися до будь-якого дорослого і попросити зателефонувати – це важливий момент. До речі, я зараз себе спіймала на тому, що мій син не знає мій номер телефону на пам'ять. Будемо виправляти. А от про дороги, напружений такий важкий момент для дітей, зокрема для малеч, тому що ті загалом ще не дуже розуміють, як орієнтуватися. І є вже категорія дітей, ну, умовно кажучи, там від 10, кого вже відпускає додому, в магазин збігати, так, швиденько до аптеки, вони самі біжуть, а правил ще, ну, зовсім не знають. Прикро, якщо вони їх не знають, тому що їх дітей навчають наші шкільні офіцери поліції в кожній школі і з першого класу. Але те, що ми доводимо, тому що ми навчаємо, це ще потрібно закріплювати. І це потрібні, це робота вже батьків. На жаль, не завжди це робиться. І результат той, що діти або дивляться, як мама, папа, бабушка, дідусь ходять, або. І іноді трапляються все ж таки події на дорозі за участю дітей. Саме тому слід постійно нагадувати про безпечну поведінку, слід показувати цей приклад та переходити з дітьми там, де потрібно переходити. І під час переходу батьки повинні це проговорювати. Чому ми сюди йдемо? Тому що, дивись, тут автівка, от, він нас не бачить, водій, ми не поспішаємо, ми зупиняємось. Він проїхав, цей водій зупиняється, знижує швидкість руху, він нас бачить, він зупинився, ми йдемо. Ми дивимося наліво, ми дивимося направо. Все це постійно потрібно дитині казати. Разом, за руку, йдемо і розмовляємо. Тоді вона запам'ятає, тоді вона починає це робити. І потім вже вона може і зробити зауваження дорослим, якщо вони порушують. Це робота постійна, кропітлива, щоденна робота. А також повинно контролювати дітей. А ще таке перед теплом, перед сезоном, велосезоном, ще велике зауваження до батьків, тому що вони дозволяють дітям або разом з дітьми, якщо всі на велосипедах переїжджати, пішохідні переходи на велосипедах. Я нагадаю, що це заборонено правилами дорожнього руху, і це заборонено, тому що це порушення всіх правил безпеки на дорозі. Згідно правил, потрібно зупинитися, зійти з велосипеда, перекотити його, а потім продовжити рух. І якщо батьки поруч, а дитина на велосипеді, вони дозволяють, дитина їде. Не слід так привчати малого, тому що сьогодні ви дозволили, можливо, сказали, що так не робиться, а завтра він поїде сам. І завтра він не буде дивитися так уважно, як разом з батьками, а він просто поїде, тому що десь він там запам'ятає, що це ж пішохідний перехід, і водій повинен мені надати. Це моя територія, як кажуть діти, так? І він просто виїжджає. І може бути біда, тому це постійно потрібно контролювати, нагадувати та виконувати всім. Дуже часто на маршала Жукова, зараз у нас є дзвінок, одразу ж пускаємо телеглядача до ефіру. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Мене звати Євгенія. Я хотів би поблагодарити ваших спікерів за столь предметне, а госпожі Алі Марченко посоветувати с школьными учителями, которые преподают и преподносят правила дорожного движения, провести работу, так как, ну, мне кажется, что они все-таки не очень, ну, не так глубоко доносят до детей именно практическое поведение на улице. То есть теоретически можно рассказать, а вот практически. Поэтому просьба и отдела департамента образования и вас как-то совместно обработать, чтобы именно в школьном курсе это учесть. Поэтому огромное спасибо вашим спикерам за то, что они это рассказывают. Может быть, как говорится, будем надеяться, что меньше будет травматизма детского, в том числе. Вот особенно
если вот смотреть, так сказать, то, что было на Разумовской, было видно, что дети не посмотрели. Как говорят, да, это может быть, они шли на зеленый свет светофора, и правильно. Но если бы они обратили внимание, что они должны посмотреть направо и налево, нет ли, так сказать, там движения автомобиля с проблесковыми очками или как-то, то, может быть, действительно той трагедии бы не произошло. Спасибо огромное. Підкажіть, не полишайте нас, окрім ситуації на Разумовському, можливо, у вас є якісь підтвердження, конкретні історії, коли вчителі були неспроможні пояснити, ну, так, у нормальній, такій зрозумілій формі дітям правила дорожнього руху? Яка школа? Ви знаєте, мені кажеться, що, знаєте, як можна формально, знаєте, як говорив один класик, говорится, по суті правильно, а по формі іздівати, по формі правильно, а по суті іздівательство. Так, може бути, и бывает и так, что преподают так, как говорится, ну, положено, а в жизни разные бывают ситуации, понимаете? Скажем, никто не акцентирует внимание, что сегодня ребенок, подходя к переходу, должен отвлечься от гаджета, снять наушники или еще что-то произойти, понимаете? Эти вещи, ну, вот лишние, то есть рассказали, что зеленый сигнал светофора, и ты можешь идти. А разные ситуации бывают на дорогах, понимаете? Поэтому детям как бы практическое, так сказать, ну, не понимание, а практическая ситуация иной раз важнее, чем просто теоретические знания. Дякуємо вам за думку. До речі, влучний дзвінок, так, влучна думка. Закінчу думку щодо Небесної Сотні проспекту. Там дуже часто бачу на пішохідному переході, коли йдуть батьки, інколи навіть тато та мама, а малеча їде поперед них на самокаті. І це мене так дуже дивує і збурює. Ну, як можна відпустити 2 метри від батьків? Велику дорогу, ви знаєте, проспект дуже там така активний рух відбувається. От щодо, до речі, тієї думки, яку вказав наш глядач, виймати навушники, так, дивитися ліворуч-праворуч. Дивіться, ще одна сучасна новинка – електроскутери і загалом та двоколісний транспорт. Моноколесо. Так. Це окрема тема, вона велика, у нас залишилося буквально 3 хвилини, але давайте все ж таки зауважимо, що робити тут. Ну, перш за все, я нагадаю, що ми постійно, коли проводяться уроки шкільними офіцерами поліції, та я, коли виходжу на коментарі, обов'язково акцентую увагу саме на навушниках, капюшонах та обмеження оглядовості та звуку навколо пішохода. Ми про це кажемо, про це кажуть наші хлопці та дівчата, коли спілкуються з дітьми. А щодо школ, Ганна зрозуміла це питання, вона допрацює. А щодо школ, я знаю, що тоді, коли я працювала, є такий предмет, але правила дорожнього руху на весь рік передбачено провести кілька уроків за весь рік. А все решта – це вже наше, коли ми прийшли, коли ми допрацювали, коли ми спілкуємось. А в школі це ще залежить від класного керівника і все. І потім батьки та ми. Тому працюємо та будемо ще акцентувати увагу дітей та вчителів на цьому. А щодо електричного транспорту, двоколісного та одноколісного, якого зараз багато, і вже ще не таке тепло, але вже багато повиїжджали, умовно цей транспорт прирівнюється до велотранспорту, тому що він не прописаний правилами дорожнього руху, на жаль, поки що не прописаний. Тому і потрібно всім водіям, хто цим користується, також дотримуватись правил дорожнього руху і правил безпеки. Щодо дітей, все ж таки батьки, якщо покупають їм такі подарунки, треба все ж таки ознайомитись з технічними характеристиками та ще раз задати собі питання, чи потрібна дитині ця іграшка, і де вона буде, ця дитинка, кататися та користуватися цим досить іноді небезпечним видом транспорту, тому що там досить можна велику швидкість розвивати, і це також може призвести до деяких дуже неприємних подій. Тому ще раз задати собі таке питання, якщо це дорослі, то максимальна увага
дотримання правил безпеки та дотримання правил дорожнього руху. Тому що впасти на сьогоднішній день у нас дуже проблемні дороги, ще раз нагадаю. І саме ці транспортні засоби, вони можуть призвести на ямі, вже людина може впасти і отримати досить великі пошкодження. А якщо ще поруч буде рухатися автівка, ще може бути страшна біда. Дякую вам за важливу розмову. До речі, ми сьогодні порушили от надзвичайно багато актуальних тем, і найбільше я вам дякую за конкретні практичні поради, як і вказав наш глядач, це найголовніше. Алла Марченко та Ганна Ліскова, представниці патрульної поліції в Одеській області, сьогодні говорили про безпеку дітей, малеч та підлітків. Бережіть себе і бережіть дітей, розмовляйте, слухайте, найголовніше слухайте, дослухайтеся. А потім м'яко і дуже мудро щось радьте. З вами була я, Ольга Гвоздецька. На сьогодні прощаюся. Вдалих вихідних, грійтеся вдома. По можливості залишайтеся в домівках, тому що погода не сприяє прогулянкам. Мерщій додому після роботи, до теплих своїх квартир і до рідних. Дякую, що були з нами.